Ми, знаєте, їхали і налаштовували, що все-таки ми повинні перемогти. Звичайно, ми трошки так, знаєте, тактику, то наш тренер, граючи, він вибрав все ж таки обережно. І, до речі, він тактично зіграв і стратегічно досить правильно. Це показало те, ви знаєте, не зараховані два м'ячі в першому матчі, ну, досить сумнівно не зараховані. Вони все ж таки підтвердили в серії після матчових пенальті. Я вважаю, що був гарний футбол, була гарна гра, багато емоцій, але ні про одну показали, хто є найкращий на сьогоднішній день. И команда у нас хорошая, защищались, много меня прикрывали, то есть не давали бить поворотом. А что мне оставалось делать? Они меня защищали, я их защитил, последний пенальти отбил, то есть. The bass drum.
the groove and the culture. The bass drum, the groove and the culture. Понад два роки граю з командою Дніпро-1, в полку Дніпро-1 з мужиками, можна так сказати. Тому я вже звик до цієї боротьби, а емоції мої були, не знаю, я хотів перемогти і хочу привітати всю свою команду з перемогою. Мого Юрій Миколаївич нас неділю назад стимулював на цю перемогу. Підбодрив і сказав, що в нас немає іншого варіанту, як перемагати. Саме це ми зробили сьогодні. Шкода, що не вдалося з гри забити. Ну, десь, мабуть, ми сьогодні хотіли, щоб наш воротар став найкращим гравцем цього матчу. Чим відрізняється і полк Дніпро-1, і спортклуб Дніпро-1? Тим, що ми завжди перемагаємо і прагнемо звитяги, і йдемо до неї там по кроку і виграємо. Але знаєте, атмосфера прекрасна. От з ким ми грали на полі, взагалі прекрасні люди. Незважаючи на наше таке запекле суперництво. Це було прекрасно, це було класно. Це буде Дніпро. The groove at the concert.